Особистість з правом на власну думку і позицію, та аж ніяк не об'єкт впливу дорослих. Так позиціонують дітей за кордоном. Там їх всіляко заохочують вступати в ефективне спілкування з політиками, не боятися висловлювати думку про те, яким вони бачать своє життя та розвиток країни. Та чи готові до таких змін самі діти, ми запитали у них. Анастасія бачить себе лише у кріслі президента. Плани, звісно, далекоглядні, однак передусім дівчинку турбує екологія та достойний відпочинок для людей. Я б зробила б, можливо, декілька якихось корисних законів, щоб було екологія більше, щоб не було забруднення і щоб було більше таких всяких свят, щоб люди мали час відволіктися від роботи. Теска Анастасії також не проти взяти активну участь у розбудові держави. Першим ділом, стверджує Настя, потрібно припинити війну. Уявись, ти президент України. Що б ти зробила для країни корисного? Напевно, найперше посприяла так, щоб перестала, щоб не було війни в нашій країні, щоб було мирне небо над головою. Щоб не кидали куди завгодно сміття, щоб перероблювали сміття. Дмитро та Гліб – рідні брати. Хлопці вже змалку будують плани на майбутнє і запевняють, коли подорослішають, активно займуться їх реалізацією. Я б зробив би безплатні ліки, щоб всі мали доступ до лікування безплатного, і підвисив пенсії. Підвищив пенсії. Так. А чому ти так думаєш? Чому потрібно підвищити пенсії? Тому що деякі бабусі та дідусі живуть не дуже добре і не в дуже гарних оселях. Що б ти зробив для країни корисного? Це я сказав, щоб всі були добрі і вони ніколи не були поганими. Тобто все робили добре. Я би знайшов би багато золота. Закордонні країни вже давно створили дитячу раду Європи, яка на сьогодні успішно функціонує. У 2019 році буде формуватися нова каденція цієї ради. На думку експертів, всі діти віком до 16 років повинні дізнатися, що у них є можливість взяти участь у виборах до National Eurochild Форум. Якщо ж опустити цю можливість, то ми станемо неконкурентними і не виростемо покоління, яке в майбутньому зможе стати нашими депутатами в Європарламенті і вести на рівних діалог з європейськими політиками. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ.